40 проєктів рішень, з яких 27 стосуються виплати матеріальної допомоги мешканцям міста. Традиційно питання соціального захисту посідають чільне місце на порядку денному на щомісячному засіданні Криворізького міськвиконкому. Матеріальна допомога родинам загиблих армійців, звільненим з полону та демобілізованим після 24 лютого 2022. Родинам з дітьми з інвалідністю, виплати дітям, що мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Останніх в місті налічується 156 чоловік. За цими підготовленими проектами рішень допомогу отримує 1448 криворіжців. Загальна сума виплат складає 14,6 мільйонів гривень. Незважаючи на те, що в країні військовий стан, жодна виплата не зменшена, жодна виплата не скасована, як і у 21-му році, так і в цьому році, в 22-23-му родини отримують допомоги. Також підготовлено проекти рішень, які стосуються надання матеріальної допомоги мешканцям міста, що потрапили в скрутне матеріальне становище або витратили значні кошти на лікування. Це 284 мешканця. Згідно з підготовленим проектом рішень, отримають матеріальну допомогу. В жовтні запланували виділити додаткові кошти на забезпечення соціального захисту в розмірі майже 24 мільйона гривень для громадян, які постраждали внаслідок російської агресії. 1,3 мільйони гривень – компенсація фізособам, які надають соціальні послуги. 1,7 мільйона – співфінансування для купівлі житла для двох будинків сімейного типу. 50 мільйонів – на фінансову підтримку Кривбасводоканалу, на оплату електроенергії для безперебійного водопостачання та водовідведення. Велику увагу приділили сфері освіти. По департаменту освіти і науки 35,9 мільйона на оплату теплопостачання, 29 мільйонів на харчування учнів, з них 26 мільйонів – це харчування учнів перших-четвертих класів, і 8,4 мільйона – це пільгові категорії учнів п'ятих-одинадцятих класів. 1,9 мільйонів на усунення наслідків російської агресії в загальноосвітній школі, 3,1 мільйона для придбання відеокамер з комплектуючими в 70 закладах освіти, 2,9 мільйона на проведення капітальних та поточних ремонтів з 5 закладах освіти. У відповідності до регламенту вже далі за подані 86 проєктів рішень мають проголосувати представники депутатського корпусу Криворізької міської ради. І це відбудеться вже найближчим часом на жовтневій сесії. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.